На Закарпатті запрацював IT-кластер. Про напрямки роботи, мету та цінність організації для Закарпатської області говорили під час візиту голови Закарпатської ОВА Віктора Микити в офіс однієї з релокованих IT-компаній. З 2010 року було кілька спроб створити кластер на Закарпатті. Проте вони залишилися нереалізованими. Сьогодні для створення такої потужної організації є всі передумови. В області через війну прибули 35 тисяч айтівців. Чимало передових IT-компаній перенесли свої потужності до одного з найбезпечніших регіонів України. В першу чергу це надходження до бюджету, і сьогодні обласний бюджет отримує відповідні перевиконання і місцевих громад, деяких в тому числі. Також є, на жаль, такі територіальні громади, які більше фінансувалися за рахунок акцизу від палива, яке на сьогодні не сплачується. І от саме айтішники нам допомагають на сьогодні, тому що саме для тих територіальних громад розроблена програма, де будуть проводитися реєстрування як приватних підприємців, так і суб'єктів господарювання айтішників. Сьогодні вони проходять реєстрацію практично у всіх територіальних громадах і в районних центрах. Тому, завдячуючи от саме функціонуванню IT-кластеру, ми сьогодні десь перекриваємо ті ненадходження до бюджету, але разом з тим у нас хороша динаміка, але ми розуміємо про те, що війна і не може бути такого чогось постійного. Наше завдання в Закарпатті – забезпечувати економічний потужний тил. Наше завдання на сьогодні – забезпечувати велику кількість внутрішньопереміщених осіб проживанням та харчуванням. І для цього, в першу чергу, потрібна здорова економіка, яка сьогодні працює на Закарпатті. IT-компанії рівномірно розташувалися в усіх куточках Закарпаття – в Ужгороді, Мукачеві, Хусті, Берегові, Сваляві, Виноградові та інших громадах. В Ужгороді відкрили понад 11 офісів різних передових IT-компаній. Локація, яку відвідали сьогодні, може вмістити близько сотні айтівців. Тут презентували основні напрямки роботи Закарпатського IT-кластеру – ідеї, ініціативи та результати протягом відносно невеликого часу. Приємно здивований. Все дуже круто. Як ви бачите, є відповідні робочі місця, організована дуже добра робота. Як ми вже сьогодні говорили на презентації про те, що влада в першу чергу повинна допомагати бізнесу і підтримувати його, але ніколи не вказувати їм напрямок. Бізнес сам розуміє, як йому розвиватися. В даному випадку IT-кластер, дуже багато ідей сьогодні було обговорено. Деяких із них я, можна сказати, в захваті. Це що стосується шкіли, навчання нових фахівців і спеціалістів для наших дітей, саме функціонування таких IT-кластерів на території Закарпаття – це хороше майбутнє. До війни не було передумов для створення IT-кластеру на Закарпатті. Тут працювало близько до 2 тисяч айтівців. Проте ситуація змінилася і кількість фахівців в регіоні зросла. Знаходячись на Закарпатті і бачачи, що тут прекрасні умови для життя і для роботи, а вони мають намір і вже це роблять, релокують сюди свої сім'ї, працівників, фахівців, підприємства і мають на меті залишитися тут довго. Долучитися до IT-кластеру може і компанія ІФОП. Для вступу фахівець повинен заповнити заявку, яку опрацюють в порядку черги. Після опрацювання заявки кандидата кличуть на зустріч. Розповідають про всі можливі напрямки роботи. Далі йде голосування. Правління вирішує, чи брати кандидата до кластеру. Наразі бажаючих понад 100 компаній і 300 ФОПів. Були кейси, коли ми відмовляли резидентам, і скажу, за яких причин. В нас є таке бачення, що компанії, котрі вступають в кластер, мають мати чітку позицію щодо війни з рашистами. Якщо компанії не вивели свої активи, якщо вони не закінчили бізнес в Росії, ми маємо можливість надати їм безлімітне право не вступати в кластер. Заявки щодо вступу до Закарпатського IT-кластеру надходять регулярно. Наразі їх опрацьовують, тому потужність організації буде тільки збільшуватися.